Друзі, я всіх вітаю. Екран я дивитися не буду, щоб нічого не порушувати. Паском я пристебнутий. І навіть витягну одну слухавку з іншого уха, тому що мені сказали, що це, до речі, якийсь закон прийняли, який я не знав, що не може бути в двох ухах, бо ти можеш не почути сирену пожежної машини чи ще чогось. Хоча я не розумію чому, бо можна тут включити, тут серйозно стоїть аудіосистема, така досить серйозна, яку, якщо включити на пів гучності, то теж нічого не почуєш. І кабіна досить заізольована, дуже заізольована, щоб була максимальна ізоляція від шумів. Отже, Савік Шустер повернувся в Україну. Я так розумію, що йому дозволили повернутися, бо його випхнули фактично з країни. Незважаючи на те, що Савік вірою та правдою підслужував, я не кажу служив, він намагався якусь, якби трошки свою лінію тягнути, але у Савіка не вистачало мужності, щоб повністю тягнути свою лінію. Звідки я це знаю? Повторюю, я це знаю зі свого власного досвіду. Коли зі мною сталося те, що сталося, і після лікування я повернувся в Україну знову, мене один з народних депутатів, який не продалися, привів на шоу Савіка Шустера. Я розмовляв з пані, не пам'ятаю, здається, Ольга її звали, і ще один єврейської національності редактор, який був головним помічником Шустера, і вони вислухали мою історію, вони були в шоці, вони сказали, що це тільки на прайм, тільки в п'ятницю, коли більше всього народу, і обов'язково мене в студію, і щоб я це розповів. Про це домовилися, і навіть я вже, мені сказали там скорочено все робити, і навіть я зробив якісь нотатки, і тренувався, щоб не лити воду, да? Щоб багато не казати, а казати по суті. Моє ім'я було опубліковано на офіційному фейсбучній сторінці Шустер Лайв, чи там Triple S тоді називалося, чи як. Що я буду гостем студії, і деякі люди вже почали на це реагувати. Деякі люди повністю під впливом пропаганди почали казати, а як це так, це що таке, це цей агент ДНР, ЛНР, чи хто він там, це він вже буде в ЕТР виходити, то що це все набрехали нам. Вже отаке навіть почалося. Потім моє ім'я прибрали через декілька годин, воно просто щезло. Потім мені позвонили мені буквально за 2 години до початку етеру, я вже вдягнутий був, навіть в костюмі, да? І вже був готовий їхати в студію, мені позвонили, сказали, що етер відміняють і переносять на середу, і кажуть, почали мене вмовляти, що середа це навіть краще, бо ви там будете за столом сидіти, у вас там буде 3 чи 4, такий, пам'ятаєте, по буднім дням у Шустера був інший формат. І кажуть, це навіть краще, це більше буде часу і більше уваги. Ну, що, я зняв краватку, да, зняв жакета, то пішов займатися своїми справами, очікуючи середу. Підійшла ближче середа, мені сказали, що переноситься аж на наступний четвер. Ну і після перенесення аж на наступний четвер вже більш ніхто мене не турбував, і я нікого не турбував, мені стало все ясно, що пан Савік Шустер застяв, він настяв свої штані, свого дорогого костюма, щоб не дратувати владу і не виводити людину, яку ця влада постмайданівська, як за часів Януковича, повезла в ліс вбивати. І цим собі знайшла міжнародний скандал, бо це був не звичайний українець, життя котрого для влади, що життя курки, голову відрубали, да, в суп кинули і все. А це така печалька, да, невдача спіткала українського спортсмена, як кажуть в анекдоті. А ця людина була не просто українським громадянином, а ще й американським. І отут вийшла, да. І Шустер застяв це зробити. І тому Шустер, він отримав те, що він заслуговує. Він
вислужувався, прислужувався, мізки, оце з пустого, з порожнього, всі ці роки все це переливалося. Я не знав діяльність цього журналіста. Я потім почав дивитися, що було в 2012 році, що було там в 2008 році, чи коли там, коли в нього була ця передача. І мені сподобалось, я знайшов якусь передачу на Ютубі. І це було, знаєте, коли? Коли вони, з чим я порівняв те, що я вже бачив власними очами, це коли приймали бюджет якийсь черговий, і це було, наприклад, не пам'ятаю, в 15-му чи в 16-му році, там всі за цей бюджет, за ці тарифи, Юля там сильно, і потім я включаю якийсь, ну не пам'ятаю, чи 12-й, хоча, здається, Юля в 12-му сиділа, чи 8-й, ну якийсь, де Юля була на свободі і була на шоу Савіка Шустера, і я включаю на Ютубі, мабуть, це можна знайти, я думаю, воно нікуди не поділося. І що я бачу? Ті ж самі сентенції, ті ж самі обговорення і ті ж самі слова навіть про якісь реформи. Це, ну, 8-й рік, 8-й чи 10-й, ну щось таке, розумієте? Я так подивився на це все і думаю, да, ви дуже класно законсервували свідомість громадян, ви дуже класно їх приспали, ви дуже класно оцю карусель розкрутили, і люди дивляться, ой, слоник, ой, віслючок, ой, лошадка, на що мені сісти, да? На чому мені покататися, а ось поруч попкорн продається. Тому пан Савік Шустер, який себе, це я вам розказую, як людина з західної демократії, людина, яка знає трошки про сучасні стандарти журналістики. І ганьба пану Савіку Шустеру, що він є, прямому етеру заявляю зараз офіційно, він є посіпакою корупційного режиму. Він є таким же самим пристосуванцем, як там пів Києва і всі інші. І всі, хто накупляв собі ці апартменти класні, відні в Австрії, да? Там ціли вулиці, на першому поверсі магазини і бутики, а на другому дуже-дуже дорогі апартменти, всі скуплені російськими і українськими політиками, колишніми або сьогоднішніми. От як вони накалюдували і вкладають, цинічно вкладають, туди, де є римське право, де є захист приватної власності, де існує справжня демократія, де вони знають, що ніхто не прийде і нічого в них так не забере. Не прийдуть Шарікови, да, якийсь там комісари, нічого цього не буде. Бачите, грошики вкладати та діточок своїх навчатися, чомусь вони везуть туди, про що вони вам розказують страшні байки, що це вони хочуть Америці і Європі нашу неньку закласти, закласти її, щоб вона закладена була, розумієте? І Савік Шустер, йому ганьба, бо людина на Заході стільки прожила, але совок є совок. Є дві категорії емігрантів, і ви повинні це зрозуміти. Є дві категорії емігрантів. Майже всі емігранти їдуть на Захід не тому, що вони політично якісь свідомі чи ще що. І я визнаю, те саме було зі мною. Так, одною з головної причини було то, що мене сажали в в'язницю за те, що я відмовляюся бути частиною корупційної схеми загальнодержавної. Так, це була одна з причин. Но головна причина, звісно, була матеріальна. Я розумів, що на Заході, якщо ти людина талановита і працьовита, ти будеш краще мати винагороду. І це була, і це причина багатьох людей. Але коли люди потрапляють на Захід, є люди, яким цікаво, чому саме так, чому вони живуть краще, чому краще можна заробити, да? Чому дітям, і вони починають цікавитися, і вони вивчають це суспільство, і вони починають сприймати його і думками, і серцем асимілюватися з цим суспільством. Але їх, ну я б сказав, мабуть, третина тих, хто їде. 70% тих, хто їде, це репані совки, які просто там собі влаштувалися, вивчили словниковий запас у них 50 слів. Я відповідаю за свої слова. Вони будуть жити тут 20 років, вони будуть знати 50 слів. Відріжте кусочок ковбаски, отаке, знаєте, і все. Їх нічого не цікавить. І все, що їх цікавить, вони будуть тут жити 20 років,
підходити до мене в Києві і просити мені наждачну бумагу рулон передати в Сполучені Штати. Я так дивлюся цих людей, кажу, ви в своєму розумі? Ви в своєму розумі? Що воно там, на 50 центів дорожче, ви хочете, щоб я оцей рулон взяв, кудись пхав його через аеропорти, розумієте? Репані совки. І Савік Шустер, да, він в Афганістані був журналістом, і він там з маджахедами, все це, коли він в еміграції був, і начебто проти Радянського Союзу. Але це репаний совок. Олександр Солженіцин, якщо хто не знає, це репаний совок. Він, да, описав ГУЛАГ, який був страшний, і все. Але що з ним сталося, коли він потрапив в Німеччину? Його, я пам'ятаю, я був ще юнаком, я дуже добре пам'ятаю його статтю в «Комсомольській правді», де він каже, стаття називається «Я розкажу вам про о Западі» російською мовою. І як він там пише. І знаєте, про що стаття? А стаття про те, що халяви там нема і нікому ти не потрібен там. І він це не може зрозуміти. Бо він звик, що баланда на халяву, да, нари на халяву концтабора. Ну він звик, що ну, щось повинно бути на халяву. А там в Німеччині халяви нема. Там треба ну, працювати, а не будеш працювати, то нічого в тебе не буде. Зрозуміло? Так що по Шустеру... Я побачив, що Шустер написав вже книжку, 4600 людей вони там перевірили, їх емоції вивчили, і люди живуть хто надією, хто страхом, хто ще чим. Я ці страхи, надії від Савіка Шустера бачив ну, на протязі всіх 4 останніх років. Постійно якісь опитування були в нього на цьому на каналі його, чи шоу, чи що це було. І постійно страх, надія, вірю, не вірю. Всі ці забобони папуаські. Ця людина привчає, це не свобода слова, це дуже тонка така лінія репаного совка, який вважає, що він там чомусь на Заході навчився, але не навчився він нічому. Тому що якби він чомусь навчився, він би сказав, я вам прислужувати не буду. Я, прокурор Матіас, не буду приймати участь в компанії полювання на відьом. Я не буду приймати участь в тому, що ви задумали проти торнадо. А проти торнадо ви задумали створити негативний імідж, щоб вам було легше цих людей бити, катувати при затриманні, при арештах, щоб вам було легше їх тримати у в'язниці, щоб вам було легше відволікти увагу населення українського від головного. А головне було те, що Кругляк український іде в ДНР, ЛНР. А з ДНР, ЛНР іде вугілля, яке начебто йде з Роттердаму. І сталь, і все інше. І всі в шоколаді, і усіх все нормально, а ви мирайте там. А коли йде потяг, то вогонь прекратити. По обом сторонам, хто не знає, да? По рації. Так, вогонь прекратити. Все. Зупинити вогонь, бо потяг йде Ахметовський. Всі перестали стріляти. Оце у вас така війна, да? Оце Савік Шустер, і хто це не розуміє, це він частина цього. Він свою роль в це приклав, да? Ташбаєва майже не вбили. Ні-ні, ми це показувати не будемо. Бо що, українці зневіряться чи що? Оце така свобода слова, це така правда. Я думаю, що Шустерам все зрозуміло. Совок репаний, пристосуванець, за свої слова, відповідаю. Якщо треба, на шоу, яке він мене ніколи не запросить, бо він сситься. Якщо він мене запросить, я все на шоу його, якщо треба, по яким скайпам чи що, завжди скажу. Далі. Відносно Народного трибуналу, це група Жердинський, хто там, Мухачов і Хмара. Консультує поважний Віктор Шишкін. Людину дуже поважаю, професіонал. Приємно слухати людину. Відчуваєш знання за кожним словом. Зараз повернемося. Я хочу
Так, давайте, не питайте мене про Саакашвілі, мені це вже настовгидло. Ну, серйозно, ви що, ікону якусь з нього зробили і питаєте, ви молитеся на Саакашвілі чи не молитеся? Саакашвілі – це великий реформатор, велика людина, яку український народ не вважає за потрібним прийняти на роботу. Може, і це одна з причин, чому український народ живе в злиднях, та й все. Ну, не вистачає розуму, наняти нормального менеджера, значить будете жити в злиднях, та й все. Яке може бути відношення? Що тут? Що ви півроку одне одного питаєте, як ти відносишся до Саакашвілі? Що тут треба розуміти, я не розумію. Далі, Савіку Шустеру. Щоб я порекомендував Савіку Шустеру, замість того, щоб 14 місяців сидіти і там вивчати, чи зневірилися українці, чи не зневірилися, я б на місці Савіка Шустера, як людина, яка вважає себе українським журналістом, порекомендував би витратити 14 місяців на вивчення української мови. На вивчення української мови. А якщо знову піде та ж сама тема російськомовна, і 20 баранів загонять в студію, вони там будуть сидіти і будуть казати, що це вся Україна, і вони там тихенько будуть сидіти і дивитися на безпреділ, тому що те, що втворив в студії Шустер, повторюю, він відповідальний за це. Він не просто себе мовчав, він там з нотками негодування щось почав гнати на це нещасне торнадо. І Матіас, і жодна тварина, бо це не люди там були, я повторюю, це були тварини, раби, німи. Жодна тварина не встала і не полишила студію, хоча б, щоб так показати свою незгоду з тим, що відбувається, то для мене це якби, ну, показник. Далі, Жердінський, Мухачев і цей, як його, Хмара. Уважно продивився інтерв'ю, яке давали Інтерфаксу, коли вони оголошували про трибунал. Уважно подивився, потім роз'яснення був ВТР окремий Мухачова та Жердинського. Що я можу сказати? Які я можу зробити висновки? По-перше, кожен має право приймати активну участь у будь-яких політичних подіях в Україні. Громадяни України – це не просто їх право, це їх обов'язок. Це їх обов'язок приймати активну участь. Тому нічого там страшного я не бачу в тому, що вони... Добре, не будемо казати там про плагіат, хоча явно я раніше цю ідею озвучив. Наприклад, вони паралельно до цього прийшли. Нема проблем з цим. Аби була користь українському суспільству. Що я вивчив, коли я подивився ці етери і ці заяви і відповіді на запитання? Я подивився і хочу, щоб ви подивилися обов'язково. Здається, на Інтерфаксі це на 10-й хвилині і на 38-й хвилині. Зверніть увагу, що люди кажуть. І ви зрозумієте, що це ідея, Народний трибунал, по-перше, це не просто як трибунал, який запропонував я. Я пропоную трибунал, щоб він був трибунал, щоб це був суд. У них Народний трибунал – це більш охоплююче якби, явище. І в цей Народний трибунал входять і прокурори, і слідчі, і всі там, хто завгодно. І це все повинно якось на якийсь фінансування нема. Тобто підтримка якась повинна бути, активна участь людей. Я не думаю, що це буде працювати. Ну, то не саме головне. Саме головне, що і той же поважний Віктор Шишкін сказав про це, що, ну, це гарна ідея, якби розслідувати і зібрати цей матеріал і сподіватися, фактично сподіватися, що наступні уряди, які ми вже будемо більш розумно обирати, наступні уряди доведуть покарання, доведуть це до кінця, зроблять якесь покарання. Зрозуміло, да? Тобто це, ну що Савік Шустер демонструє начебто свободу слова, да, і там різнополярність, да, і демократію в Україні, хоча це все, ну, фасад. Люди добрі, це все фасад, це все намалювали красивий фасад, а заходиш назад і там купи сміття не вивезено. От, в Брукліні таке є, в єврейському районі дуже сильно розвинуто у них. Лице одне показати, а насправді там зовсім інше. От. І цей трибунал, ні, ну так вибачте, а там стає журналістка одна, американська, каже, ми з вами, ми все, але дуже жаль, що покарань не буде. Вона каже прямим текстом, покарань не буде, будуть, да, там,
розслідування і все таке, а покарань не буде. Ну, розслідували Кучму, розслідували там, ну і що далі? От за Гонгадзе, скажіть мені. То це знову ми будемо робити імітацію? Знову ми будемо робити імітацію? Так давайте імітуйте вже все. Імітуйте свою зарплату. Чого ви? Імітуйте свої візити до лікаря. От вас, вам погано, треба швидку, а ви давайте заочно. Заочно. Нехай ця швидка начебто їде. Чому ви так не робите? Імітуйте їжу. Нащо вам їсти? Нащо вам їсти? Не треба їсти. Давайте їсти будемо заочно, да? Ми вироки заочно будемо виносити, да, цим народним трибуналом? Пан Хмара, пан Мухачов, пан Жерденський. Заочно? Ну, ви прямим текстом сказали. Ну, причому там мені сподобалося, як пан Жерденський каже, ми не сподіваємося навіть, що ця влада сама себе буде карати, але ми будемо готувати там ці справи і передавати правоохоронним органам і будемо на них тиск якийсь там, щось таке там вимагати. Для тих, хто знову не розуміє цю різницю, я повторюю. Поверніться, там є моє відео «3 хвилини». Дітям до 16 не слухати. Там я народною мовою пояснив, чим відрізняється Конгрес і взагалі ідеї, які я пропоную, від всього іншого. Там дуже-дуже популярно це все об'яснив. І я об'яснив, що нікого ми благати ні про що не будемо. Вільні люди на коліна не стають і не благають свого пана, щоб він батога з лівої руки вправо переніс. А ви робите саме це. Ви робите саме це. І цим ви робите шкоду українській нації. Цим ви виховуєте вже дітей і молодь в подвійних стандартах. Цим ви вже виховуєте і привчаєте людей бути терпілами безкінечно. Ключове слово. Безкінечно. Я вчу сучасній англосаксонській логіці, да? Мисленню і засобам. Що я кажу там? Я там кажу, якщо строк не прописан і не прописано, хто, з кого голова полетить, якщо до цього строку не буде зроблено, все. Все це маячня, все це декларативні заяви, все це вербальний онанізм. Причому такий в'ялий, що навіть кончить ніхто не може. Зрозуміло? Мої думки зрозуміли? Досить робити імітацію. Або боріться, або не трогайте це руками, знаєте, той орган тіла свого, не трогайте його, бо волосся ще на долонях повиростає. Зрозуміло? Або боріться по-справжньому, або не дрочіть. Ну скільки можна? Що ви привчаєте людей? От ми тут імітацію зараз робимо, от ми зробимо імітацію свободи слова, от ми зробимо імітацію трибуналу, от ми зробимо імітацію того, треба об'єднатися, треба черговий штаб якийсь створити, треба знову там от зібратися на мітинг. І що? І далі що? Та скільки можна дрочувати, я вибачаюсь, за ці вирази? Скільки можна з цим анонізмом, я вибачаюсь, займатися? Що це за фетиш такий? Що це за фетиш? Населення повинно бути перетворено, я з цим погоджуюсь, детективів. Українці повинні. Кожне падло повинно на собі відчувати 5 пар очей, що за ним дивляться. Так, це єдине, з чим я погоджуюсь. А далі, якийсь ви... Усіх повинна бути вища юридична освіта, заявляється група. Шановні, у кого вища юридична освіта в Україні, це 99,99% всі люди, які готуються, якщо не є корупціонерами, то готуються на якусь посаду або якесь ще. У вас адвокати всі. Я проходжу по коридору на Шалуденка, адвокатська контора, двері відкриті, вони по спікерфону спілкуються. Адвокат розказує, слухай, там справу передамо, мама твоя ж там суддя в тому суді, да? Ну зробіть же, щоб все як треба було. Про що мова? Це ви, кого ви збираєтесь там всі трибунали запрошувати? Я думаю, мої думки зрозуміло. До кого я звертаюсь? Я назвав всі імена. Я назвав Савіка Шустера, його повернення в Україну. Я назвав групу, яка створює
з лютого місяця народний трибунал, це Жердинський, Мухачов і Хмара. Консультує Шишкін. Що ще не зрозуміло. Далі, чи запланована співпраця Бубенчика з РНС? Я думаю, що це праця РНС з Бубенчиком повинна бути спланована. Ви акценти розставляєте, будь ласка, правильно. Розставляйте акценти правильно. Якщо у вас є свої якісь кандидати, ви праймериз, знову Ташбаєв сказав про праймериз, проходить два тижні, вже у всіх починаються праймериз. Ну, от чесно кажучи, ну вже задовбали. Серйозно. Мені що, якісь патенти робити на всі свої відеовиступи, чи що мені робити з вами? Можна якось не клонувати, а якось... Так, що ми пропонуємо? Походити з прапорами. Добре. Що до цього це призвело? Ні до чого. Так, добре. Що ми можемо? Захистити лідера свого ми можемо? Ні, ми не можемо. Нам всім по барабану було. Ми всі стояли і дивилися, як поближче до мікрофону стати. А нашого лідера взяли за волосся, потискали на весь світ, принизили і викинули з України. То що, Бубенчик повинен до вас іти? І з вами, у вас питають, що дозволу, чи бути президентом, чи ви будете з ним кооперувати, чи що. Ні, шановні, я думаю, що вам треба зрозуміти, що ви зробили ну, неефективну якусь річ, і тепер дивитися на тих, хто пропонує, може, щось більш ефективно, і долучатися. Долучатися. Вам що треба? Щоб бізнес був краще. Програма Бубенчика ще не готова, але ви прочитаєте програму. Я думаю, що бізнес owners, середній, малий бізнес будуть дуже задоволені цією програмою. Вас це цікавить? Вернемося, знаю, дуже багато людей, які насамперед ставлять перші вимоги, це поліпшення клімату, бізнес-клімату для малого та середнього бізнесу. У Бубенчика в програмі це обов'язково буде, не просто, а як конкретно, якими кроками це буде робитися. Далі. Те, що пропонує Саакашвілі, багато з того, що пропонує Саакашвілі, буде абсолютно співзвучним. Тому що Саакашвілі пропонує саме так, як воно зроблено в сучасному суспільстві. І програма Бубенчика, і те, для чого скликався Конгрес, і ця організація, яка розбудовується, теж метою є створення сучасної, могутньої України. Її гаслами і... Лише, щоб гратися на бандурі, не створиш. Її треба створювати за чіткою економічною формулою розвитку. І ця економічна формула розвитку, вона співзвучна з тим, що пропонує Саакашвілі. Тому, які проблеми? Чого ви придумуєте якусь дилему, якої не існує? Чому ви вчепилися в назву РНС, да, там, ті, як це, рух нових сил? Чому? А що, не можна... Не можна підійти і сказати, я буду, да, я згодний з цією позицією. Знайшли людину, яка є героєм України, героєм Майдану, героєм бойових дій, принципова, непохитна. І не словами, він дуже лаконічний. Він багато, він казав з 12 претендентів, хто був на Конгресі, хто бачив це все. Він був самий лаконічний, він менше за всіх базікав. А це... Ти відчуваєш, що поруч з тобою людина справа. Що це отаку людину ти хочеш, щоб твою спину прикривала. То які проблеми? Чого ви таскаєте це ковдру туди-сюди? Яка проблема? Я взагалі не розумію. Рух визволення, всі інші. Хочете хтось з якоїсь своїх праймери зробити, своїх кандидатів, вам вже ніхто цього не забороняє. Але тут чітко все вже прораховано, доведено. Це план, який може спрацювати, якщо ви його вивчите, приймете до серця і погодитеся. Змушувати вас погоджуватися ніхто не буде. Але якщо ви погодитеся, то ви піднімете шанси, щоб цей план вдався. І вам треба думати не про безкінечну кількість кандидатів президенти, повторюю, президентом наступним повинна бути людина з народу. Президентом наступним повинна бути ніякого шелупіння з газонафтової промисловості, з якісь онуки діти партократів, якесь там ще одоробло. Всю цю шелупень треба прогнати і українського Леха Валенсу, що не зрозуміло. І це повинна бути людина, яка йшла і за світле майбутнє ризикувала своїм життям, а не лазила по грейдерам, або приїжджає на передову, і його батальйон там охороняє. І різко договорняки, різко вогонь припиняється. Ви що? За кого ви вважаєте людей? Я не знаю.
Скільки одне і те ж можна казати? Я не розумію. Чому взагалі? Що так важко зрозуміти? Нам треба працювати не над кандидатом в президенти. Достатньо знайти таку людину, як Бубенчик, і висувати її. Нам треба насамперед працювати над командою, яка прийде з цією людиною, і над політичною платформою. Які ваші пропозиції? Ні, давайте РНС, давайте ми свої праймериз, давайте ми те. Люди добрі, я вам обіцяю, я вам гарантую, що ви політичну програму, таку, як підготую я, з іншими спеціалістами, ніколи не напишете. Ви не вмієте, ви не знаєте, ви не жили цим життям, ви не розумієте, як вирішуються ці питання. Що не зрозуміло? Дизайнер інтер'єру не прийде і економічну програму не напише. І Балашов не напише. Балашов лише вузенький сегмент може вказати правильно, а по-іншому він теж в хмарах десь. Бо він не жив цим життям, він податки не сплачував, він дітей в школу не водив, він в Німеччині не працював, він в Сполучених Штатах не працював. Нема в цих людей 20-25 років експіріенсу, досвіду, життя в різних ролях. І нелегальним емігрантом, і легальним, і працівником простим, і бізнесменом, і працювати в маленькому бізнесі, і працювати в Fortune 500 Company. Нема цього досвіду. Не напишете ви таку програму, ви знову будете взивати до того, до чого призиває ця група, яка каже про Народний трибунал. Якщо ви послухаєте їх дуже уважно, знаєте, на чому у них все базується? У них все базується на ентузіазмі. Вибачте мене, на ентузіазмі суспільство не будується. На ентузіазмі добробут людей не базується. Всі ці ентузіазми і інтуїції приводять ні до чого. І ніколи ви ці програми не напишете і не розробите покроковий план, як це запровадити в життя. Ви напишете чергову утопію, і цим ви все це діло загубите. Тому я вам пропоную не придумувати колеса, не придумувати лісапета, він вже давно придуманий. Будь ласка, долучайтеся, приєднуйтеся, допомагайте, і ми все зробимо. Нам треба, не важливо, хто буде президентом, повторюю, важливо, щоб це була людина порядна, чесна, людина самовіддана. Все інше зробить команда. Повторюю, цю команду зараз треба формувати. Хто у вас є по економіці? Хто у вас є людина, яка може чітко прописати економічну модель? Рух нових сил. У вас є хто? Тільки не пропонуйте Лізу Богуцьку, бо це, ну я не знаю, це я вже піду і сам здамся в якусь дурку вже. Хто у вас є? Хто у вас є? Хто... Мені ж це не важливо, я можу посунутися. Хто у вас є, хто може реформувати правоохоронні органи в Україні? Хто знає у вас чітко, як це зробити і щоб це працювало? Ну, будь ласка, не пропонуйте тільки цих утопій, у вас ці утопії будуються на свідомості громадян. Ні, вважайте громадяни несвідомі. Ви що думаєте, американці свідомі? Ні, вони не свідомі. Вони не свідомо, вони своїми справами займаються. Вони не будуть, як ви пропонуєте, збиратися кожного тижня, щоб вирішувати громадою якесь питання. Та всі покладуть на це великий і товстий. Людям треба займатися власними сім'ями, власними дітьми, власним добробутом. Вони раз на 2 роки ще підуть, щось когось виберуть, щоб вони представляли їх інтереси. Все. Не пропонуйте маячні, яка не буде працювати і ніколи не працювала. В чому проблема? Я не розумію. Коли ви навчитеся, коли ви націоналістичні, патріотичні, які б ви там не були, коли ви навчитеся визнавати, що ви були неправі, коли ви навчитеся розуміти, що те, що ви намагалися зробити, воно не привело ні до яких ефективних наслідків. І треба вміти трошки змінити свій курс, трошки змінити своє бачення, а саме головне, своє его треба трошки отак от зм'яти, да, там, на бумажку і кудись запхнути. Коли ви це зрозумієте, тоді буде кооперація, тоді буде солідарність, да, польська солідарність Лех Валенса, тоді буде єднання. Но його немає, тому що у нас інтуїція, тому що у нас лавина часу, а що там в Росії,
А хто там не такий патріот? Це нам дуже важливо з'ясувати, що от я краще патріот, ніж той патріот. Він взагалі начебто ні патріот, а той взагалі агент ЛНР, ДНР, да? Бо так Наливайченко сказав. То фігня, що Наливайченко брехун і 10 разів підтвердив, що він брехун. А ми будемо спиратися на цю інформацію. Нам репутація людини не має ніякого значення. Це на Заході це має значення, тому вони і живуть по-іншому. А у нас подвійні стандарти, все нормально. Розумієте? От тоді щось буде. А якщо ви всі будете мутити свого кандидата в президенти і будете оце проштовхувати і ні з ким не хочете об'єднатися, тому що це ваш кандидат, і це ж ваше его, і це ж ваш якийсь там прапор, а де Україна понад усе? Хлопці і дівчата. Де Україна понад усе? Та нема у вас України понад усе. Досить брехати людям та собі. Ну немає у вас України понад усе. Коли кажуть про Саакашвілі, що він гастролер, всіх людей нема України понад усе. Коли люди кажуть ніяких іноземних інвестицій, ці люди мало того, що не вигласи, вони ще не мав в них України понад усе. Вони не розуміють, що вони своїй країні, своїй нації цим зроблять шкоду економічну. Не розуміють вони цього. Все, що, з чим там робити, з ким там працювати? Ну як з папуасами побудувати SpaceX корабель Елона Маска? Як? Ніяк. Ніяк не вогнище розведеш, а корабель в космос не запустиш. Та й все. От такі справи. Ми не говоримо, Дімо, ми створили 15 проєктів. Яков, давай без цих проєктів, я тебе прошу. Які проєкти? Ну, скільки можна вам роз'яснювати, що при цій владі всі ваші проєкти можна запхнути куди подалі? Ну, що не зрозуміло? Будь-який ваш проєкт, який не загрожує їхньому засобу існування, тобто пограбунку держави в масовому масштабі, будь ласка, це як пісочниця вам виділили, ну, грайтеся. Пісочницю виділили Азову, вони, може, цього не розуміють. Сі-14 виділили під пісочницю. Ото грайтеся там, ото ловіть тих таких сіпарюх там самих явних, да? Там щось робіть їм, розумієте? З усією повагою до хлопців, але це вам нарізали пісочниці, і там грайтеся. Ну, не дай Боже, ти вийдеш з своєї пісочниці. Не дай Боже, ти зробиш так, щоб українці стали вільними і заробляли купу грошей. Бо це неможливо. Це неможливо, щоб і олігархи були, да, ситі, да, як там, вівці ціли, і вовки ситі. Це неможливо. Це одразу вони в цьому бачать загрозу. І всі ваші ці проєкти, вони, ну, це утопія, нічого працювати не буде, бо немає держави правової, немає нічого. І людей грошей немає навіть, щоб ваші проєкти підтримувати. Так, хто там починає розказувати, що я когось там обливаю лайном чи ще щось, будь ласка, йдіть там, удартесь об якусь стінку. Десь уповзіть навіть, я вас дуже прошу. Від таких, як це чмо, треба рятувати країну. Хто це? Ігор Казімірів. Ігор, слухай, ти, по-перше, ти мене не ображай. Ти мене не ображай, бо можна, ну, за це і до відповіді тебе привести. Це перше. По-друге, рятуй, рятуй, ти вже нарятував. Ти вже нарятував багато, так? Да? Сама бідна країна в Європі, сама корумпована, сама безправна, і життя українця нічого, нічого. Що курку забити, що українця забити. Оце ти нарятував, да? А я пропоную, щоб це змінити, і від мене треба рятувати. То ти не ідіот, ти самий справжній ідіот. Самий справжній ідіот. Де він там? Треба його відправити. До побачення. Ще побачимося, да. Ще про чмо відповіси. Ти бачиш, які грамотні стали? Так, питання є якісь, поки зв'язок не прорвався. О, я не можу. Так дивися, цей Шустер прийшов. О, я там вивчив, ось ці надіються, ці не надіються. Та навчись правду казати і навчись сраку націлувати цих своїх. Хто тобі дозволяє ці студії відкривати там? Кожного разу Шустер у нас нормально себе відчуває, як тільки передвиборча починається ця тема. Одразу у Шустера і гроші, і студії, і все. Не помічали? Вивчіть історію.
історію Савіка Шустера вивчить. Що він починав? Яка була перша студія? Хто за неї платив? От і все. Мову хай вивчить. Український журналіст, да, за свободу. 14 місяців ти сидів в Італії. Що ти там сидів? Що ти вивчав там, да, по телефону ви дзвонили цим українцям і питали: "А що ви чувствуєте? Розчарування, страх, надіжду?" Фу. Аноністи. Скільки можна дрочувати, я не розумію. Міщенко теж прийшов, да? Ну давайте відправимо і Міщенко. Ну що? Хай іде, відпочиває. І зараз знову ця опіум для народу. Це шоу Савіка Шустера. Пар спустили. Народ почув, ой, той брехливий, той такий, той такий. Ті, як барани, сидять в студії, як барани. От кажу, хоч один би встав, коли торнадо на хрест розпинали під час прямого терору, на всю країну. Так порушити взагалі процедури, так порушити правосуддя, це взагалі ніякого суду навіть на торнадо будь-якій цивілізованій країні відбутися не могло б. Бо одразу б звинуватили прокуратуру в тому, що вона використовує засоби масової інформації для того, щоб налаштувати думку людей проти цих людей. А вони лише звинувачені, вони не злочинці, поки суд так не вирішить, розумієте? Це таке порушення правових норм, і Шустер в цьому приймає участь, і 50 баранів в студії сидять. Хоч один, я так дивився, хоч один би встав і сказав: "Я не..."